Всім привіт! Ми продовжуємо наше мате-пиття. От в мене от закінчилась вода. Що я роблю? Я отак от по бомбільгі потрошки доливаю воду. Слідкую за тим, щоб у мене залишалася з протилежної сторони суха єрба. От після того, як я залив воду, я випиваю до моменту, коли чую характерні звуки, води не лишається. Потім, в принципі, якщо я сам її роблю це сам, якщо в нас коло, то в нас є сабатор, який за це відповідає. Я доливаю воду і передаю наступній людині бомбілью вперед. А мене досить часто питають, от я залив, і якось мате дуже швидко втрачає смак. Що з цим робити? По-перше, тут скорше всього має місце декілька помилок. Перша досить характерна для нашого народу, скорше всього, що ви просто зажали трави. Це означає, що якщо написано 3/4 на колбас, тоді 3/4 на колбас. Другий момент — це температура води. І це велика трагедія. Я вже про це знімав відео, я вже розказував, як можна, в принципі, досягти правильної температури. Вода повинна бути, в принципі, 75 градусів для зеленого бразильського мате. З аргентинським мате там можливі варіанти. Але ви повинні розуміти одну просту річ. Чим сильніша вода, гарячіша, тим швидше проходить екстракція, тим швидше вимивається єрба. І навпаки, якщо у вас вода занадто холодна, наприклад, там 70 градусів чи 65 градусів, скорше всього, що ви просто будете екстрагувати або зовсім інші смаки, або в принципі воно у вас буде несмачне. Тобто перше – це кількість мате, друге – це правильна температура води. Третя помилка, яка призводить також до того, що наше мате дуже швидко втрачає смак, це як ми його п'ємо, як ми його заливаємо. Про заливку – це те, про що я казав. Ми стараємося лити по бомбі і лишаємо постійно сухий край. Тому що тоді з того сухого краю фактично якраз і йде екстракція. І ще такий момент. Ви залили воду, вам не треба настоювати. Тому що фактично, чим більше у вас ця гаряча вода перебуває в вашій колбасі, тим більше вона забирає смаку, і відповідно, ви, якщо залили, лишили, по-перше, воно захолоне, по-друге, воно просто витягне набагато більше смаку, ніж ви очікували. Тому, якщо ви використовуєте правильну температуру, якщо ви залишаєте суху частину досить довго, якщо ви залили і зразу випили, відповідно, у вас таких проблем не виникає, і у вас завжди буде смачне мате. В той момент, коли ви розумієте, що мате вже втратило повністю смак, я в попередньому своєму відео розказував про те, як, в принципі, повернути бразильське шамарао, але цей самий прийом чудово працює із будь-яким аргентинським мате. Тому приємного і смачного всім мате-пиття. Особлива подяка моєму оператору і партнеру по життю, моїй кітюнці, та вона професійний рекрутер. Заходіть на її LinkedIn і приймайте її офери. Па!